Починаємо його з Олександром Коваленко. Вітаємо! Дякуємо, що завітали до нашого доброго студії. дня. Розберемо події на передовій в тилу. Ну і почнемо з анонсованого кримського мосту. Росіяни заявляють у паніці про те, що Україна намагалася його атакувати. Нібито одна українська ракета С 200 Так вони заявляють. Хотіла влучити саме по кримському мосту по переправі, а друга. У військовий аеродром Ростовської області. Ну, по-перше, виникає питання, чому саме С-200, тому що ми пам'ятаємо, що першочергова мета її ППО, протиповітряна оборона. Логіка є в цих заявах. Не бачу логіки, хоча шукати логіку в заявах російської пропаганди, ну взагалі, то навіщо витрачати час? Хоча С200 це стара радянська ракета протиповітряної оборони, а великого радіусу дії, там були деякі модифікації, але загально її відстань польоту можна оцінювати десь приблизно 150-160 кілометрів. По висоті ефективна висота перехоплення до 20 кілометрів. Звісно, можна переналаштовувати ці ракети для нанесення ударів по поверхні. Наприклад, як росіяни це роблять? Росіяни так роблять з С-300 та С-400. Окрім цього, вони так приналаштували і свої протикорабельні ракетні комплекси, такі як Бал та Бастіон. Їх також можливо використовувати по поверхні. Але якщо розглядати саме заяву росіян щодо використання С-200, ну по-перше, С-200 свого часу їх замінили. Мінювали на С-300 ще з радянських часів. Тобто, це вже покоління. Ну, ми розуміємо, яке. Приймалися вони на озброєння десь, якщо не помиляюсь, це кінець 60-х років. Ну потім вони вже знімалися. В Україні процес утилізації С-200 відбувався. Десь до 2013 року це точно. Навіть в 2013-му відбувалася утилізація цих ракет. Їх використання не спостерігалося протягом з 2013 по 2022-2023 роки. Загально то у мене є сумніви, що то була саме ця ракета, хоча б тому, що відстань не дозволяє їй. А влучити саме в кримський міст Ну і загалом однією ракетою бити по кримському мосту, я ну безлика. вона достатньо потужна для того, щоб пошкодити, наприклад, залізничну колію. Щоб пошкодити залізничну колію, яка там зараз працює досить в реверсному форматі, тобто неповноцінно, так це можливо а також можливо нанести якісь пошкодження автомобільному шляху, так автомобільній дорозі, щоб зупинилось транспортування, але знову ж таки сумніви щодо відстані, тому можливо, десь і у нас і залишились С-200. можливо. Але досягти такої відстані є сумнів. А Якщо ми вже почали говорити про кримський міст, наскільки він важливий сьогодні для Росії в контексті постачання боєприпасів для їх групи військ на півдні? І чи використовують вони сухопутний коридор, який вони здобули, захопивши Маріуполь? Що вони, для них вони використовують все. А кримський міст для них дуже важливий, тому що це фактично через Крим, який є транзитним узлом. Для росіян на сьогодні вони використовують його саме для переміщення з материкової Росії на транзитний вузол Крим і на південний напрямок через Чонгар та Армянськ. Але ми знаємо, що зараз Чонгар він також працює вже неповноцінно тільки залишається армянськ. Армянськ це вже логістичні проблеми. Окрім цього, вони використовують напрямок Новоазовськ, Мелітополь-Бердянськ. Тобто ці шляхи вони використовують для сух, саме сухопутного переміщення, а також вони використовують порти Маріуполя, Бердянська з Таганрога. Вони можуть відправляти там судна з відповідним матеріально-технічним забезпеченням і розвантажувати в Бердянську. До речі, в Бердянську також порту не просто так, час від часу стається якась бавовна. Тому що це також транзитний вузол для розвантаження ось таких кораблів. Версифікували постачання озброєння, але через місто йде ну велика кількість саме залізниці. да так? так саме залізниця це основне чим користується російська армія для переміщення великої кількості матеріально-технічного забезпечення, особового складу і так далі, тому і інше. Тому а все ж таки залізничні напрямки вони мають більше навіть пріоритет, аніж сухопутні чи е морські. Ну, і офіційний голова Мелітополя сьогодні заявляв про те, що неспокійна гаряча нічка була в окупантів. Били якраз і по Бордянську, і по Мелітополю, і по скупченню окупантів. Тому що наша робота продовжується. А хочеться з вами ще поговорити про можливості, які відкриються для нас завдяки передачі касетних боєприпасів. Байден цікаво відповів на запитання журналістів. В нього чітко сказали. Передача касетних боєприпасів це що? Він сказав, просто закінчились в нас основні боєприпаси, тому передаємо. Касетні бомби Повірити, Чітко що у штатів завершили звичайні боєприпаси якось не дуже але в, чому, але в чому цікава да. відповідь, але ж передача касетних боєприпасів вона має і переваги, і певні недоліки. Вони ж використовувалися ще з 1970-х років, якщо я не помиляюся, і деякі експерти кажуть, що потім складно буде заходити на ті території, де ми будемо застосовувати ці касетні боєприпаси у розмінуванні. Можете ви пояснити, які переваги і які недоліки відкриває нам. Передача перевага це розширення номенклатури використованих боєприпасів. Переважно нам дійсно їх не передавали взагалі то наші партнери. Це боєприпас, який дозволяє урожати площу. Велику площу за рахунок розподіленню по цій площі суббоєприпасів, які знаходяться в бойовій частині, тобто ураження більшої кількості особового складу, скупчення живої сили, техніки і так далі. Таке інше, є ворогідність, що якісь суббоєприпаси вони не детонують. Отже, фактично, та локація. Вона перетворюється в таке собі умовно, але заміноване поле. Тому що цей він є як ну, така собі міна повільної дії. Коли її хтось підбере або не їде автомобіль, або трактор, то вона вибухає фактично цей субоєприпас. Але у чому, чому саме їх треба використовувати? Тому що, ну, по-перше, ані Росія. Ані Україна, ані США не є а, сторонами щодо нерозповсюдження цих боєприпасів. Юридично ми маємо на це повну право. Ми юридично взагалі маємо повне право на те, щоб захищати себе усіми законними методами. І це законний метод. А другий момент: а, там, де будуть використовуватись боєприпаси, там знаходяться російські окупанти. Тобто, це будуть високоточні удари саме по місцям. Локації, де вони розміщуються по їх живій силі, по їх техніці, в свою чергу, росіяни так само використовують реактивні снаряди. З касетними боєприпасами, отже, та територія, де будуть відбуватися ці бойові дії, так чи інакше, в обов'язковому порядку повинна бути розмінованою, тобто проведені відповідні дії. І більш того, там, де знаходяться російські окупанти, там взагалі нема живого місця на полях. Там все заміновано танковими мінами, протипіхотними мінами, фугасами іншими пастками. Тому в нас величезна буде задача щодо. Розумінування так проблема те, що ця територія буде замінована, вона достатньо сама ш... по собі штучна. є да, так. Да, вона да. сама по собі є, і дуже важливий інший аспект. Дійсно, нас можуть почати критикувати міжнародні партнери, а найголовніше не те, щоб міжнародні партнери, а представники проросійських сил в інших країнах, тобто політичні сили, які годуються з кишені Росії та лобіюють інтереси Росії в Європі, а, деякі змі. Західні, які також кишенкові для Росії вже є таке, зокрема у Німеччині говорять про те, що я проти не здивованою використання я не здивований. експертне середовище. Західне, яке буде усі в один голос говорити: пацифісти, велика кількість є пацифістичних, пацифістських організацій, які є проросійськими і годуються саме з кишені Росії. І ми повинні бути готові, що вони будуть нас критикувати, але не звертаємо на це увагу нам робити своє. А вони роблять своє, щоб зупинити нас, щоб ми е, саме Підвищували ефективність по знищенню російських окупантів. А Коли реально ми можемо побачити їх на фронті? Важко сказати. Це мені така інформація невідома. Але, я, але я вважаю, говоримо. що швидше, аніж Атакамс. Теж незрозуміло. Але... Але, ну, все зрозуміло. Відрагуючи. Атакамси теж ми отримуємо. Просто... Отримуємо або отримуємо, але я коли? не знаю. Але реактивні снаряди з касетною бойовою частиною, мені здається, отримуємо раніше, аніж Атакамс. А якщо говорити про наші контрнаступальні дії в контексті протидії Росії, велика увага в нас зараз до Запорізького напрямку. Але от аналітики, зокрема Константин Машовець, пише, що Росія накопичила велику кількість своїх військових на куп'янському напрямку. Там більше 400 танків, більше 600 бронемашин, велику кількість артилерій. І Росія може зіграти в таку гру, щоб під час нашого контрнаступу спробувати провести свої наступальні дії, і тим самим якось розіграти. Відтягування наших резервів, які ми могли використовувати для посилення контрнаступу, поясніть, будь ласка, чи дійсно може бути така гра, що поки ми на півдні наступаємо, Росія на півночі може, може спробувати т -т таку гру а, так. Я навіть це іноді називаю імітацією великого наступу. А чому саме так? А, фактично, після того, як росіяни втікли з Харківської області. Переважно, там деяка частина все ж таки поки що декілька відсотків а, окуповані. Але коли вони втікли, вони а, розмістилися по лінії Креміна Сватова-Троїцька. Тобто я також цю лінію зву просто, Р-66, тобто по трасі. Головна логістична артерія, яка забезпечує цю цю групу військ. І а, ГВ Запад. А, і вони там знаходяться. А, Переважно спочатку, як втікли, але потім з 2000, кінця 2022 тисячі початку 2023-го, там почався процес накопичення ще доповнення, накопичення ресурсу. Для чого вони дійсно планували до 24 лютого 2023 року розпочати великий наступ в напрямку Криміна Ліман, Сватівсько-Куп'янський напрямок, і так далі вийти до фактично лівого берега річки Оскіл. Як планували, так і запланувалися, тобто так і не змогли це розпочати. Там є декілька моментів. Ну, по-перше, і ліс, який їм заважав вийти на серебрянку. А це і те, що в них переважна кількість переважно їм треба наступати з відкритих позицій. Збройні сили України знаходяться на закритих позиціях. Інші моменти панівні висоти і так далі. Таке інше. Зараз що відбувається? Зараз в них на Луганщині найбільш підготовлена група. Скажи, на, найбільш насичена, підготовлена за кількістю техніки, особового складу, пропорційного розподілення техніки до особового складу. Але з іншого боку, якщо розглядати цю ситуацію, в них там приблизно 50 тисяч особового складу. Так? А в батальйонно тактичних групах це а, десь 62-63. До 65 батальйонів батальйонно тактичних груп в них 650 ББМ, тобто середньої легкоброньованої техніки, у той час як така кількість військ повинна мати для повноцінного свого функціоналу в наступі штатно більш ніж 1800 ББМ, тобто не комплект. Повний не комплект. Саме так. При тому, знову ж таки, це найбільш якісно укомплектована група військ зі всієї зони бойових дій. Так, вони можуть е, наступати, але вони не можуть такої кількістю та такою комплектацією повністю виконати функціонал захоплення великої області, великої території, великого міста. Це перший момент. Другий момент, ну що, Сили оборони України не готувалися до цього хіба ж? Двадцять ну, другого року тобто, да вони там могут... головна мета просто стримувати наступ і лякати не тільки. Вони будуть намагатися таким чином відволікти нашу увагу, розтягнути на резерви, ресурси, відтягнути наші ресурси, наприклад, з запорізького напрямку, з Донеччини. А вони будуть різні імітувати загрози, але повноцінно якось глобально масштабного там захоплення Харківської області 2.0, а, ні, вони на це не спроможні локально локальні дії, так, але це їм вийде в мінус, тому що вони тільки понесуть більше втрати, аніж чогось а, зможуть досягти. А хто залишається зараз на бахмутському напрямку? Тому що наш пан Олександр Сирський заявляє про те, що в деяких місцях росіяни опинилися у пастці. В чому полягає ця пастка? Та сам Бахмут пастка. Сам Бахмут він був є і залишається для них пасткою. Але того, є частина його, яку контролюють росіяни. Ну це ще нічого не означає, що вони його контролюють. Вони там успішно е знищуються. Е як в нас, вони спочатку це для них була пастка в наступі, коли вони в е увесь ресурс концентрувався саме в наступальних діях. Зараз це в них вже пастка в обороні. Що відбувається саме біля Бахмуту? Ну там переважно десантура знаходиться. 106-та, наприклад, повітряна десантна дивізія, 57-го МСБР там знаходиться, там знаходяться навіть представники першого та другого армійського корпусу, Шторм-З, Барс і інша всяка така шушера. Переважно, що там відбувається? Тиск сил оборони України з півдня, тиск сил оборони з півночі, контроль панівних висот. Початок вже активних дій в самому місті без якихось подробиць, але ми там вже діємо та повертаємо деякі позиції під свій контроль. Але найголовніше, це що? Це те, що ми останнім часом спостерігаємо все більше та більше відео знищення російської техніки, особливо артилерії, реактивної артилерії, наприклад, БМ 21 град, на відстані приблизно 5 кілометрів від східних околиць Бахмуту. Що це означає? Це означає, що ми охоплюємо а, своїм вогневим ураженням позиції по логістики, по логістиці, яка знаходиться на сході від а, міста. Тобто відбувається процес поступового взяття під вогневий контроль усієї логістики у той час, як поступово відбувається процес охоплення фізичного охоплення по території самого міста. А де Росія тримає свої резерви, якими вона може там при потребі закривати якісь там наші прориви в наступальних діях? Чи є у Росії взагалі такі угрупування, які тримаються на випадок того, що якщо ми там прорвемо Запорізький напрямок, Бахмутський або якийсь інший? Чи чи є у Росії такі резерви, де вони знаходяться і що вони собі? І в якому стані там вона? Ну якщо ми кажемо про наприклад Запорізьку область, то вона дуже показова. А вона показова тим, що коли розпочалася активізація сил оборони України вздовж полоси забезпечення, тобто це знову ж таки п'ятихатки, це напрямок роботину, це а, також по мокрим ялам. То дуже швидко, ну як дуже швидко, десь приблизно через 2-3 тижні почали навіть через 2 тижні почали з'являтися в полосі забезпечення, яка є першою лінією оборони, почали з'являтися підрозділи. З другої лінії оборони Запорізької області, тобто угруповування, це угруповання Схід, воно розпочало використовувати свій основний резерв. Тобто вони з першої лінії оборони не відійшли на другу. Вони її підсилювали. Вони, вони, вони з другою перекинули другу. людей першу. А потім першу. розпочався ще більш цікавий процес в групі військ Дніпро. В них основну роль, основну основні задачі виконує 49-та загальна військова армія, і вони від неї відтягнули свою 34-ту ОМСБР ближче до Мелітополя. Вона розміщувалась саме там, хоча це не її зона відповідальності. А потім її перетягнули ближче до Старомлинівки, тобто підсилили ними другу лінію оборони, перетягнули з лівобережної Херсонщини функціонал на Мелітополь, глибокий тил, фактично. Третя ли лінія оборони, а потім притягнули на другу. Їм не вистачає ресурсу тільки ось щодо Запорізької області, щоб повністю закрити на лівобережній Херсонщині в Запорізькій області закрити усі лінії оборони, які вони там понабудували та порозміщували. Їм треба ресурс 450-500 тисяч особового складу. В них є на сьогодні в наявності до 160 тисяч. тис, фактично лінії оборони побудовані, але вони не мають там Повністю закрити не можуть. да так. і вони. Вони перекидують їх між в них. Собою. Я, я скажу навіть так: якщо вони зараз, ось ну не зараз, завтра, наприклад, а втечуть з півдня України до тимчасово окупованого півострова Крим, то в них вдасться більш якісно закрити усі лінії оборони саме в Криму аніж. Намагатися якось їх закривати саме на материковому півдні України. Дякуємо вам, пане Олександре.